Якщо у вашій родині є школярі, то вас явно турбує, що відбувається з системою освіти в Україні. Особливо впродовж останнього року, коли ми дізналися, що таке пандемія, карантинні обмеження та дистанційне навчання. З одного боку, нічого складного. Просто продовжуйте робити свою роботу. Вчителі навчайте, учні навчайтесь, а освоювати нові технології, підходи та форми навчального процесу вже давно було пора. З іншого боку, все непросто, бо не по всій країні є інтернет, діти рідко готові докладати необов'язкових зусиль для навчання, і не всі вчителі, будемо відверті, добре освоїли комп'ютер. Минулого тижня Міносвіти скасувало державну підсумкову атестацію, щоб розвантажити учнів, чи тому, що за таких обставин вони її просто не складуть. Про це говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, говоримо про якість дистанційної освіти, навчання в умовах пандемії та чому відмінили ДПА. І перше запитання в режимі Бліц. Як ви вважаєте, дистанційна форма навчання – це втрата чи здобуток в сенсі саме якості освіти? Всеволоде, я хочу почати з тебе, тому що ти людина, яка може це поглянути власне зсередини, от з позиції школяра, випускника і так далі. Дистанційка – це для вас здобуток чи навпаки? Звичайно, це, скоріш за все, втрата, оскільки коли у нас очне навчання, кожному учню приділяє трохи більше уваги і взагалі тему викласти нам багато краще, аніж на дистанційній освіті. Угу. Але з іншого боку, знову ж таки, можливо, це стереотипно, але все ж, мені здається, що молодь завжди прагне до того, аби якось прогресивніше, там технологічніше. Там... Для мого класу у дистанційній освіті лише один плюс – це більше часу, аби поспати. Це дуже красномовна відповідь. Спасибі. Пані Лариса, на ваш погляд, ось це дистанційне нововведення, це здобули чи в чому все-таки втратили? Це новий досвід, новий виклик. Я вважаю, що освітяна Кропивницького з ним справилася. Діти оцінюють по-різному. І я вважаю, що для 11-класників це навіть і був і плюс, тому що вони змогли сконцентруватися саме на тих предметах, які вони вибрали ЗНО. Добре, почули. Пані Оксана, як ви вважаєте? Я погоджуюсь з Ларисою Давидівною про те, що це виклик, новий досвід. І, в принципі, якщо це свідомий вибір людини, яка навчається, то це однозначно плюс. Тому що людина розраховує свої можливості до навчання і свою мотивацію. Якщо ми всіх заганяємо на дистанційку, то це мінус. Тому що не всі мають таких можливостей, починаючи від технічних і закінчуючи мотиваційними. Але дистанційка також дозволила, скажімо, стала більш інклюзивною. Не всі, хто можуть долучитися фізично до навчання в школі або в вузі, можуть долучитися дистанційно. І в цьому напрямку дистанційну освіту варто розвивати. Угу. Пане Олександре, як щодо вас, як ви вважаєте? На мою думку, це однозначно втрата. Але в даній ситуації, яка розвивається в країні з приводу захворюваності, то це зараз єдиний, мабуть, можливий вихід, який тільки... можливий. Тобто втрата, але необхідність. Але необхідність. Зрозумію. Всеволоде, хочу з тобою продовжити, тому що дійсно мене з одного боку вразив, з іншого це цілком логічно. Я десь розумію, що це гарна можливість виспатися. Це насправді дуже як схоже на те, що я пам'ятаю зі свого шкільного досвіду. І все ж, докладніше зупинись, будь ласка, і якщо можеш, розкажи про своїх однокласників, друзів. Як взагалі змінилося ставлення до школи і уроків після того, як з'явилась дистанційна форма? Взагалі зміна нашого відношення до освіти ніяк не відбулася, оскільки вона як була, так і є, і вона досить важлива для нас, оскільки усім нам складати ДПА, а також ЗНО для вступу у вузи. Але, наприклад, якщо розглядати саме дистанційне навчання, то є вчителі, які дуже плідно працюють над цим, викладають уроки, придумують конспекти або проводять взагалі уроки у Zoom, що є, звичайно, плюсом. А і так є й ті, які просто викидають завдання на кшталт «зробіть», навіть не просять фото як доказ того. То, як на мене, дистанційно це, звичайно, добре, але не дуже.
Але якщо зупинитися на цьому, ну, можливо, в дечому стресовому факторі, там, ДПА, ЗНО і так далі, в якомусь сенсі воно ж має і загартовувати, тому що якщо ти розумієш, що, власне, ти більше сам собі тепер належиш, це твоя відповідальність, і справді, можливо, можеш більше зорієнтуватися на те, що тобі саме здавати, і приділяти більше часу саме тому, що тобі буде необхідно вже найближчим часом. Можливо, так, але... Як ми казали з моїми однокласниками, якщо ми працюємо у школі, то ми знаємо, що ми прийшли на 8 і пішли о 3. І на цьому школа закінчилася, у нас є час для підготовки до ЗНО. А якщо ми працюємо на дистанційній освіті, ми маємо впахувати від і до. Тож часу на додаткові заняття майже не залишається. Почула. Хочу докладніше зупинитися на відміні ДПА. Я, відверто кажучи, не до кінця зрозуміла, навіщо це було зроблено. Пані Лариса, можливо, ви краще поясните це. Тобто, з якою метою взагалі відмінили цю атестацію? Державна підсумкова атестація, вона проводиться відповідно до затвердженого порядку про державну підсумкову атестацію. І там є певний пункт, що якщо наступає надзвичайна ситуація, то в таких умовах Міністерство освіти повинно відповідно прийняти рішення. І в зв'язку з тим, що в березні 2020 року наша цивільна система держави була переведена на надзвичайний стан, то відповідно Міністерство освіти і в 2020 році, і відповідно в 2021 році приймало управлінські рішення, тобто видавало наказ Міністерства освіти про внесення змін, тобто про звільнення учнів 4 класів і 9 від державної підсумкової атестації. І це пов'язано з тим, щоб забезпечити організоване закінчення навчального року. Можуть бути такі ситуації, що в якомусь регіоні там червона зона, а для державної підсумкової атестації є визначені певні терміни. І тому кожен регіон може не вкластися, і це буде і плутанина, і напружена ситуація. Тому я вважаю, що дійсно Міністерство освіти робить, по-перше, воно в законодавчому полі ми всі тоді працюємо, і державна підсумкова атестація для початкової ланки, тобто для 4-х і 9-х класів, це ну, ті самі контрольні роботи річні, тому що все одно завдання готуються в школі. А що це дасть учням? Тому що, я перепрошую, але це дещо схоже ну, з точки зору Міносвіти. Ну, мається на увазі, що така ситуація дуже схожа на намагання не псувати статистику. Ну, тобто ми всі розуміємо, що якість освіти ну, дещо шкандибає, зважаючи на умови пандемії останній рік взагалі. І, типу, а давайте ми не будемо взагалі проводити ДПА, щоб і дітям спокійніше було, ну і нам, власне, також. Ну, спокійніше, скоріше батькам, так, тому що батьки більш знервовані в тому, що дітям потрібно здавати державну підсумкову атестацію. Але все одно контрольні роботи річні, вони будуть. Це ті самі, значить, те саме ДПА, тільки там по часу трошки відрізняється. Добре, ми маємо сюжет про те, що думають про скасовану ДПА у школах Кропивницького. Давайте переглянемо. Я вважаю, що це досить правильне рішення, тому що ніхто не буде хвилюватися при написанні підсумкової атестації і ні у кого не буде поставати питання щодо, що буде, якщо я не здам ДПА. Відмінивши ДПА, нам полегшили навчання, адже напряму від результату екзаменів залежало моє майбутнє. Отож, тепер я можу більше часу витрачати на себе і свої захоплення і не хвилюватись щодо результатів моїх екзаменів. Під час дистанційне навчання, деякі теми були засвоєні гірше, ніж під час офлайн-навчання. Відміна державної підсумкової атестації, скажімо, зробила таке полегшення. Для мене це як гора з плеч. Шкода усієї цієї підготовки, але я сподіваюся, знання, які я здобула під час навчання, в тому числі дистанційного, будуть використані мною на ЗНО. На відміну від підсумкових контрольних робіт, тобто річних контрольних робіт. ДПА проводиться за теоретичним матеріалом декількох класів. Тому я вважаю, ДПА є важливим зрізом і логічним етапом в процесі навчання як для учня, так і для самого закладу в якості моніторингу і корекції подальших дій закладу.
Я вважаю, що цьогорічна відміна ДПА в 9 класі з боку Міністерства освіти є логічним кроком в умовах сучасності. ДПА потрібне, тому що це є важлива сходинка у підготовці до ЗНО. Але цього року я вважаю, що воно недоцільно, оскільки зараз нова хвиля коронавірусу, і головне – це гарне налаштування. І якщо діти будуть налаштовані на школу позитивно, без стресу, відповідно, це додасть їм здоров'я, звісно, я за відміну. От реакція учнів мені зрозуміла. Я б, власне, на їх місці також зраділа. А от вчителі з одного боку кажуть, що ДПА дуже потрібна, але з іншого добре, що її не буде, тому що Міністерство освіти все зробило правильно. Олександре, що ви думаєте з приводу відміни ДПА? Ну, в мене перше питання, чому надзвичайний стан діє для 4-9, але він не діє для 11-х? Ну, тут перше питання. По-друге, чому надзвичайний стан зараз діє, але діти перших четвертих класів знаходяться на уроках і в школі без масок? Чому зараз він не діє, тоді він починає діяти? Ну, є величезна купа питань. Але насправді ДПА себе віджило вже як спосіб контролю за дітьми, тому що по факту ми розуміємо, що ДПА 4-го і 9-го класу – це просте зазубрювання того матеріалу, і дійсно якісної перевірки знань вона ніколи не дасть і не буде давати. Тобто, якщо йти вже говорити відверто, то його варто відмінити раз і назавжди. І ми говоримо про, наприклад, зовнішнє незалежне оцінення в майбутніх 9 класах. Ось це, можливо, і десь дасть той якісний зріст знань, який ми отримуємо. У сенсі загальному я зрозуміла вашу позицію, але якщо говорити зараз про те, що ми маємо ось впродовж цього року, ну, тобто, я не спеціаліст стосовно теми там ДПА особливо, але я розцінюю це як трошки, перепрошую, волшебний пінділь. Ну, тобто, ми, якщо всі трошечки розслабилися, але розуміють, що є ДПА, є необхідність надолужити щось, підготуватися і акумулювати якісь зусилля. Якщо зараз ми не маємо і навіть цієї функції, то чи точно це добре, зважаючи на специфічний навчальний рік? Зрозумійте, будь ласка, ДПА ніколи вам не дасть чітку картинку якості знань, яку отримали діти. Ні в 4-му, ні в 9-му класі. Це не є та чітка картинка, яку б хотіли побачити батьки, яку хотіли побачити, можливо, міністерство. Ні, це зовсім інше. Добре. Тобто, хочу додати, що ми всі з нетерпінням чекаємо, коли ж буде ЗНО і для 9-х класів, так. Тому що це саме той інструмент, який дозволить потім в майбутньому перейти до профільної школи, саме вмотивованої, там, де ми чітко будемо бачити, куди краще потім дитині піти в 10-й клас, а можливо і в професійно-технічну освіту. І на рівні управління освіти ми зараз розглядаємо все ж таки можливість, що ми проведемо контрольні роботи в кінці року, що ми залучимо і наших консультантів, і все ж таки для себе нам потрібно знати, які ж знання отримали учні саме за цей рік, рік, коли у нас більше було і змішане, і дистанційне навчання, тобто ми використовували всі форми, і особливо для дітей і 9-х класів також. Якщо ваша ласка, я добавлю, це було б супер, аби це була одна єдина якась контрольна робота взагалі так, для так. всіх. Ну, у нас є така права, практика, це... ми спілкуємося з керівниками управлінь інших регіонів, коли, наприклад, Кропивницький готував контрольні роботи для Первомайська, вони для нас, ніхто нічого не знає, щоб не було витоку інформації. І тоді ми реально оцінюємо, які ж показники мають учні, оцінюємо роботу наших вчителів і є потім над чим працювати. У нас вже такий був досвід в Кропивницькому. А як щодо ось цього нюансу стосовно надзвичайної ситуації, яка діє для 4-х і 9-х, а для 11-х – ні? Ми, у нас тільки березень місяць, так, і можливі також управлінські документи ще й в квітні, і в травні. Тобто в тому році в нас набагато пізніше були документи міністерства, тому ми не знаємо, як буде
Окей. Пані Оксана, хочу вас долучити до обговорень, тому що з одного боку я помітила вашу реакцію на мою фразу, що це трошечки схоже на намагання поправити статистику або не погіршувати, як мінімум. З іншого боку, бачу, що ви за відміну цієї ДПА. Перевірка знань має бути. Американські школяри готуються до тестування з 3 класу. Починається тотальне загальнодержавне тестування. Тобто вони знають, що рівень їхніх знань буде перевірятися, і вони до того готові психологічно, ментально. Тут діти, яким 15 років, які в цьому році частина з них закінчує школу, і говорить, це класно, що що скасували, я тепер займуся більше чимось цікавим і не буду дбати про своє майбутнє. Якраз скасування ДПА, дистанційне навчання показало неготовність брати відповідальність на себе за своє майбутнє, як дітей, так і батьків за майбутнє дітей. Зверніть увагу, скільки обурення в батьківських групах іде про те, що батькам доводиться більше часу проводити своїми дітьми, що батькам доводиться контролювати навчання. Скажімо, дистанційне навчання якраз показало цю глибинну проблему, що вчитель мене не навчила. Навчити можна, коли ти хочеш навчитися. Людина може наїстися і навчитися. А насильно навчити не можна. І якщо вчитель якісно викладає дистанційно матеріал, де пояснює, перевіряє, допомагає, дитина може це зробити дистанційно. І той рік, який у нас ось цей був з різними формами, якраз він показав, хто здає школу дітей як в камеру схову, щоб їх там побавили, чи хто націлює свою дитину на те, що освіта – це інвестиція. Це інвестиція в майбутнє дитини. І це дуже важливо. І знати, наскільки ефективна твоя інвестиція, треба весь час контролювати. Так? В перші, четверті класи. Ага, ми проконтролювали, наскільки якісно моя дитина навчається, наскільки правильно я обрала школу, наскільки правильно я себе поводжу як мама, так? В якому напрямку розвиватись. Дев'ятий клас. Так само, тим більше, що йде профільна старша освіта, і важливо знати після 9 класу, чи дитина здатна до праці руками, наприклад, і це прекрасно, чи дитина має академічний склад розуму або нахили і зможе навчатися в вищому навчальному закладі. Тому питання моніторингу знань дуже важливе, і воно має бути, і це дійсно має бути зовнішній моніторинг, не всередині школи, а зовнішній. І ДПА у формі ЗНО після 9 класу – це річ, яка необхідна, і про яку має дбати Міністерство освіти, яку цього року можна було б уже експериментально і спробувати дистанційно, якщо вони вже скасували очно. В чому полягає ваш альтернативний підхід вашого закладу? Тобто, чи є у вас взагалі така форма, як ДПА, чи є щось альтернативне? Звичайно, тому що діти, які навчаються в альтернативних школах, їх зараз у Кропивницькому 3, вони навчаються дистанційно, зазвичай закріплені в дистанційних ліцензованих школах. Це Київ, Харків, одеські школи, а тут вони отримують освітні послуги. І дистанційні школи проводять моніторинг знань двічі на рік обов'язково. Це перший семестр і другий семестр. Або діти здають тестування дистанційно онлайн, або приїжджає представник з дистанційної школи і проводить щось на кшталт ДПА в своїй присутності, свої завдання готують їхні методисти, організовується неможливість списування, дотримання академічної доброчесності, і вони то здають. Угу. Хочу поговорити про нові форми навчання, які взагалі виникли ось за час пандемії. Тобто, дистанційна форма, зрозуміло, телевізійні уроки, які чомусь кудись поділись останнім часом. Ймовірно, я ще чогось не назвала. Пані Ларисо, яких заходів було вжито, які з них виявилися найбільш ефективними? По-перше, ми були готові до викликів дистанційного навчання, тому що 5 років назад ми масово розпочали навчати наших вчителів використовувати дистанційні інструменти, і ми запрошували сертифікованих тренерів в наше місто і провели навчання всіх. Всі наші працівники отримали сертифікати, але деякі заклади розгорнули системи електронні в закладі, хто більше, хто менше. Це було перше, що ми були всі готові. Друге, що ми зробили платформу, на якій почали збирати всі уроки вчителів
по кожному предмету, по кожному класу. І це, я вважаю, що дуже добре, тому що навіть коли ми будемо навчатися очно, у кожної дитини свій темп навчання. І вона може, маючи, знаючи оці всі, де є ресурси, приходити додому, повторювати, або, якщо було дистанційне навчання, вона також може декілька разів слухати свого вчителя або іншого. І це, я вважаю, що це плюс. Я правильно розумію, що ви говорите про ці уроки на сайті міської ради, які це, можна зайти подивитися? Так, це платформа на сайті міської ради, і вона наповнюється уроками наших вчителів, які працюють, де краще, де гірше. Тобто ми використовуємо систему Padlet, тобто і батьки можуть туди заходити, я бачу на екрані якраз гортається. Тобто по всім класам це є. Річ у тім, що, власне, я намагалася відчути себе у ролі школяра, який заходить на цей сайт міської ради, і я зрозуміла, що, ну, добре, звісно, що там ці уроки взагалі є, але вони є не для кожного, скажімо, ну, умовно, місяця. Тобто, умовно, восьмий клас, зарубіжна література, за березень порожньо. Тобто, є такі, ну, і це не поодинокий випадок. Тобто, як взагалі ця система працює, хто за неї відповідає, наскільки вона популяризується на умовних там соцмережах, аби це було актуально для дітей? Так, значить, дійсно, у нас там є два посилання, ми не знаємо, на які ви заходили. Тобто, спочатку це був 19-20 рік, потім 20-21, відповідає за цей сайт у нас міський центр розвитку педагогічних працівників, і ми даємо прохання кожній школі, і кожна кафедра готує свої уроки, і ми їх завантажуємо. Тобто, можливо, ви не на той рік зайшли, але... Ми набагато заходили, ми набагато справді заходили, моніторили. Я, але я тут хочу в себе долучити. Скажи, будь ласка, як часто ти заходиш на сайт міської ради? Якщо чесно, я там ні разу не був. Але моя мама готувала туди уроки. Вона вчитель молодших класів, і я знаю, що як мінімум два уроки вона туди завантажила. Тобто, спочатку, чому ти їх не дивився тоді? Ну, я вона прийду. Вчитель молодших класів. Спочатку у нас був такий підхід, коли вчителі використовували в ці уроки не свої матеріали, тобто, але вони були доступні в інтернеті для вільного користування. Потім ми врахували зауваження батьківської ради і почали вчителі робити саме свої уроки, використовуючи різні платформи, і цей сайт наповнюється. Можливо, по деяким предметам там не все, ми не так часто я моніторю цей процес, але воно працює, і я думаю, що найближчим часом, коли вже закінчиться цей навчальний рік, то вся ця система буде загружена, і вона дозволяє щось змінювати, довантажувати. Також в кожному закладі працює класрум, тобто кожен клас, і там всі ці уроки зберігаються, і учні, навіть готовлячись до контрольних, до ЗНО, можуть все це використовувати. Почула. І також є окремий там ресурс саме для підготовки 11-класників, також на сайті міської ради. Маємо трохи прискорюватися, але я все ж хочу зрозуміти, чи спрацьовує на цільову аудиторію такий інструмент. А я хотіла сказати, з якої ви школи, щоб, бо я знаю деякі, ну, використовують... Я з гімназії імені Шевченка. Так, вони використовують свою власну, більше у вас в класрумі, да. Все відбувається, в них змішане навчання, вони практикують вже дуже давно. І вони в класрумах працюють не тільки Давайте під час... Він сам розкаже, карантину. Я перепрошую. Ні, ну він підтвердить чи я ні? Тобто... Я повністю погоджуюся, оскільки платформу Classroom ми почали використовувати, якщо не помиляюся, ще з 18-го року. Так. І багато вчителів можуть надати домашні завдання у Classroom, і потім там же його і перевірити. Ця система ефективно працює, ну, тобто вчителі, це стереотип, але я маю уточнити, буває так, що діти, ну, краще орієнтуються і працюють за комп'ютерами і у всіх можливих там додатках, аніж вчителі. Просто зважаючи на те, що ви з пульшок вже з гаджетами, а, ну, більш старше покоління це ще освоює. Так от, якщо говорити за твій досвід, за досвід твоїх однокласників, наскільки
це ефективно, наскільки це комфортно для вас, і чи не можете ви там десь щось підлаштувати так, що вчитель цього і не помітить? Ну, десь щось підлаштувати ми завжди зможемо. А от щодо вчителів, то у нас всі вчителі вже як хакери, і вони спокійно плавають у всіх соціальних мережах, і також у Zoom, у Classroom, і спокійно цим користуються. Це круто. А стосовно уроків на сайті міської ради, щодо твоєї позиції, я зрозуміла, але, можливо, щодо твоїх однолітків, чи в курсі вони взагалі, що таке є? Мабуть, що хтось з них про це чув, але чи заходять вони на цей сайт, я не можу розумію, сказати. Не розумію, до тебе питання. Олександре, хочу вас запитати, чи ось тут пролунала така теза, що ми були готові, там, починаючи там ще років 5 тому, ми поступово там технічно перелаштовувалися. То чи були, наприклад, ви готові от в Олександрії, коли ми зіткнулися власне із пандемією, із вимогами до дистанційного навчання, чи були ви готові? Я розумію. Я з жахом згадую рівно рік тому, це 20-й рік, березень, коли ми розпочали дистанційне навчання, коли школи були зачинені буквально там за 2-3 дні, і ми не знали, що робити. Мати підключення до мережі в закладі і налаштувати мережу – це зовсім різні речі. Запропонувати, наприклад, сайт з усією повагою – це одне, але діти потребують інтерактив – це зовсім інше. І навіть зараз, пройшовши рік, я розумію свої помилки зараз вже з цією дистанційкою, тому що в Олександрії, на жаль, з понеділка оголошений карантин для навчальних закладів у зв'язку з зростаючою кількістю хворих. Але цього разу я сподіваюся, що я побачу той результат, і педагоги побачать, і діти побачать, і батьки той результат, який би ми хотіли бачити. А от, можливо, є якісь кейси, які саме спрацювали? Можливо, у вас є якийсь унікальний досвід, якісь інструменти, які ви спробували, і вони себе класно зарекомендували? Ну, однозначно, це одна єдина платформа для всього закладу. Ми використовуємо вже G-Suite, відповідно, Meet, Google Meet, Classroom, тобто все це собі охоплює, різноманітні там є ще можливості ведення уроків. І однозначно це електронні журнали, які ми в цьому році пробуємо, для того, щоб батьки і діти могли моментально реагувати на якісь зауваження чи ще щось. Тобто це такі дві фішки, які спрацювали на 100%, але до них ми йшли майже півроку, кажу відверто. Ще турбує, власне, психологічний аспект, тому що явно режим ізоляції впливає і на нервову систему підлітків. Тобто вони більше часу проводять за комп'ютером, не в соціумі, відпадає якась складова саме соціалізації навчального процесу. Які наслідки це може мати і що з цим робити? Оксана, ваша думка. Ну це більше до психологів, мені так здається. Але з іншого боку, знову ж таки, дивний момент демонізування інтернету і віртуального спілкування. Це просто одна із форм. Якщо діти не можуть спілкуватися наживо, то вони спілкуються в соцмережах і навіть по Zoom можуть смажити блинчики кожна на своїй кухні. І по Zoom влаштовувати ігри. У мене донька семикласниця, то вони по Zoom грали в мафію. Просто-напросто. І я не бачу такої великої проблеми. Проблема більше в тому, якщо навколо цього зроблять дорослі. Адже момент стресу, момент невизначеності, момент нагнітання, скажімо так, претензій один до одного. Да? Ми бачимо багато, що особливо в інтернеті стравлюють вчителів з батьками. І оцей момент, він дуже шкідливий для всіх. Те, що не мають, особливо минулого року, березень, квітень, травень, коли ми були на повній ізоляції, він досить таки складно залишив великий, скажімо, слід в психології і дорослих, і дітей. Момент страху і невизначеного майбутнього. Оце та психотравма, яку отримав соціум загалом, і це таке поле величезне для роботи психологів. Зараз ми вже спокійніше на це реагуємо, ми вже, в принципі, знаємо, як воно, що воно відбувається і як воно може бути. І стосовно готовності теж хотіла додати навчальних закладів. Дійсно, я в державній школі також працюю, система G-Suite була в усіх школах, і ну, той навчальний заклад, де я є ще заступником директора, ми перейшли на дистанційне буквально за 2 дні. Ми навчили вчителів будувати Google-сайти, і вони викладали уроки на Google-сайтах. Потім ми ввели електронний журнал, нові знання, шикарний електронний журнал. І ми вже рік ним зараз в тестовому режимі користуємось і плануємо перейти на наступний рік повністю на нього. І ввели Zoom.
На той момент мені було складніше Zoom. І вчителі, які минулого року з жахом на це все дивились, на нинішній підраді, каже, ну, проводили перед, каже, так, Google форми, це ви всі знаєте, це теж ви всі знаєте, так от воно легко звучало, що дійсно педагоги за рік, вони дуже багато чому навчилися. Єдине, що не вистачає, це матеріальної бази фінансування. Де можливостей вести уроки наживо, записувати. Це, скажімо, єдиної платформи державної, яка б, або також державного фінансування оплати класних додатків. Тому що той безкоштовний компонент, він такий. А стосовно психології, психологічного стану дітей на ізоляції, то да, це слід важкий. Тут важливо ще говорити не лише про там підлітків або старші класи, але власне і початкові, тому що ми, якщо говорити там про перші, другі класи, взагалі першачків, які вони можливо зараз і не цілком на собі взагалі відчули, що таке школа, і це в якому сенсі деформує сприйняття, як мені здається. Тому тобто, чи враховується це там під час відпрацювання або там розробки якихось нових підходів, ефектів і так далі, щоб якимось чином додати саме цієї інтерактивності або взагалі їх спілкування між собою, от саме якщо говорити про початкову школу, що для них роблять? Дійсно, для початкової ланки найскладніше, тому що вони самостійно дуже важко працювати з гаджетами, особливо це було для перших класів, які у нас в 20-21 навчальному році. І дуже радує, що у нас перші четверті класи, вони майже весь час вони навчалися в школі. Восени, коли був вибір дистанційного навчання, ми зробили для першачків канікули. І якщо буде потреба, то ми продовжимо навчальний рік в червні, тому що викладати дистанційно для них дуже важко. І є у нас уроки розроблені для них, але вони повинні бути дома з кимось, з батьками або з бабусею, повинен бути інтернет. Треба зосереджувати постійно увагу, постійно гратися і мотивувати наших першачків. Тому для них найкраще це навчання в школі. І якщо у нас буде дистанційне навчання, то це будуть завдання більш такого вигляді гри. Угу. Ну, тому що реально це для першого класу зробити ось таке навчання не можна. Зрозуміла вас. У продовження цього психологічного аспекту хочу запитати вас усіх. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке булінг у Зумі? Знаємо. Чи чули про такі випадки? Угу. Розкажіть, будь ласка, що це? Булінг у Зумі дійсно був, і це відбувалося весною 20-го року. У нас декілька шкіл, коли долучалися до уроку, була група в інтернеті «Зірви урок вчителю», і були і образи, і вчителів, і дітей. Тому у нас є такий алгоритм, ми знаємо, куди повідомляти, якщо ось таке відбувається. Що ти знаєш про таке, що таке булінг? У мене на уроці не раз відбувалося таке, що на Zoom-конференцію додавалися невідомі люди з або просто нецензурними іменами, або зривали урок, включаючи якусь музику на максимум, або включаючи не дуже цензурні відео. І це для них було як норма, а вчитель стресував. Тож цікаво, що булінг у Зумі направлений на вчителів. На вчителя, не на дітей. Сенсі. У нас були і такі випадки, і інші. Тому що підписувалися... Бувало дітей ніхто у Зумі не булив. Ні. Угу. Добре, тепер стосовно, як з цим боротися, які заходи були вжиті? Як боротися? По-перше, всім учням називатися... Щоб було прізвище, ім'я, тому... Ну, це ми говоримо про ідеальних, хороших учнів, які вирішили навчатися, незважаючи ні на що. Ми спілкувалися з батьками, і значить, все це відбувалося саме потім так, як потрібно. І ми впровадили саме з 1 вересня всі заклади у нас на електронних журналах і електронних щоденниках. І саме дві платформи, «Єдина школа» і «Моя школа», дають можливість проводити по розкладу уроки саме в закритому середовищі. Так, дійсно, ця система ще напрацьовується, але якщо б на державному рівні була б така от, як нові знання з таким ресурсом, що є по розкладу математика, вчитель є по списку
30 учнів, вони всі включили відео і вони сидять в класі і працюють. Ніяких булінгів би не було, тому що там всі діти по списку. Ми показували на серпневій нараді, як це працює. Вчитель бачить всіх, учень бачить тільки вчителя. І тоді б ніякого булінгу б не було. Це вже працює в Кропивницькому. Наші всі заклади з 1 вересня, початкова ланка переведена на обов'язкове ведення електронного журналу і щоденнику, тому що саме вони забезпечені комп'ютерною технікою. Але всі інші долучилися для того, щоб на 1 вересня 2021 року ми вже змогли відмовитися від паперових журналів і вести електронні. Тут дві теми я затрумала. Дуже коротко хочу запитати Олександру і Оксану, чи бували випадки у вас стосовно цього булінгу вже у такому інтернет-форматі дистанційної освіти. Не знаю, як коректно сформулювати. От саме на стосунки між учнями і, можливо, між учнями і вчителями це якимось чином позначилося, як в Олександрії? У нас абсолютно ні, тому що ми, я ж кажу, використовуємо одну єдину платформу, де фактично всі діти і учні мають всі діти і да, ідентифіковані і мають свою емейл-адресу, корпоративну емейл-адресу, за допомогою якої вони заходять до класруму і відповідно до МІТу. Тому туди посторонні зайти, посторонні особи просто ну, не можуть зайти. Оксана, як щодо вашого досвіду? В альтернативній школі, де від 3 до 8 учнів в класі, такого не було, тому що посилання на Zoom-конференції, на МІТ-конференції не виходили за межу цих 3 дітей. І знову ж таки, це цінності і це момент, коли в цю школу прийшли діти і батьки їх привели, розуміючи, для чого їм потрібна освіта. Тобто це не камера схову. Чим легше працювати в альтернативній школі, тому що ми маємо мотивованих батьків насамперед і мотивованих дітей. Хоча, скажімо, певні проблеми там є. Це ж діти, вони скрізь такі. Іноді вони роблять жарти, скажімо, жартують, не думаючи насправді про наслідки. А стосовно державної школи, то момент, коли один учень підписався прізвищем, ім'ям іншого і зайшов на конференцію, і там почав бешкетувати, щоб подумали на іншого, такі були. Ось я, власне, коли запитувала про булінг в Zoom, я думала про такі випадки. Тобто я не знала, що є ще якісь варіанти, але тепер знатимемо. Ще б хотілося приділити увагу саме випускним класам, тому що якщо там молодші, середня школа і так далі, що мають час надолужити, якщо там за умов дистанційної освіти щось не вдалося, то 11-м вже потрібно випускатися, вже потрібно здавати ЗНО. Всеволод, скажи, будь ласка, як ти готуєшся до ЗНО? Чи достатньо тобі інформації, яку ти отримуєш у школі, і які ще, ну там, я знаю, що ти займаєшся самоосвітою і так далі. Що з цього вдається найкраще? Що спрацьовує? Ні, звичайно, школа дає потрібні знання, але з роками все втрачається. І зараз, коли залишається там 3-2-1 року до ЗНО, треба надолужувати усе втрачене, тому, звичайно, я займаюся і самоосвітою, і наймаю додатково репетиторів, оскільки сам просто не встигаю усе зробити і повторити. Але, звичайно, школа цілком усі ці знання повноцінно дає. Що потрібно випускникам? От яка допомога, можливо? Що варто було, на що б звернути увагу, або що покращити у цьому? Чи тебе абсолютно все влаштовує, але просто репетитори і ще сам трохи – це взагалі необхідна умова? Можливо, просто не так завантажувати домашнім завданням, оскільки кожен учитель, я це побачив через 11 років освіти, я побачив, що кожен вчитель вважає, що є лише його предмет, і лише його предмет обов'язковий. І він спокійно може завантажити домашнім завданням настільки, що просто не вистачить часу ні на інші уроки, ні на додаткові завдання, навіть на самоосвіту, і ти настільки завантажений, що немає часу навіть аби поспати. Олександре, які заходи у вас відбуваються для випускників в контексті підготовки для ЗНО? Є взагалі щось окремо, можливо, для того, щоб підтягнути, ось зважаючи на цей такий непростий рік, підтягнути знання випускників? Ну, це єдине, курси проводяться Кременчуцьким університетом у нас на базі закладу, плюс до того за допомогою різноманітних факультативів. Але я Всеволода трішки виправлю, от, мабуть, або не виправлю, а доповню, тому що найголовніше для 11-класника – це його бажання. Бо якщо бажання не буде, то не буде і успіху. Якщо буде бажання, то вчитель дасть все.
З приводу домашнього завдання, наприклад, то новий санітарний регламент, я думаю, що він чітко регламентує кількість часу, які учні повинні витрачати на виконання домашніх завдань. Тому бажання 11-класників, бажання учнів, і все буде добре. Оце глобальна тема. Я б, власне, хотіла залучити до цього запитання обговорення вас усіх, тому що навчити вчитись – це проблема, але ще і мотивувати вчитись. Тобто є глобальна проблема стосовно бажання отримувати знання. Ми тут багато говорили про те, що якщо учні захочуть, вони отримують ці знання. Але ми маємо розуміти, що хочуть не всі. І ось як зробити так, щоб бути розумним, бути освіченим, це було популярно. Що для цього робиться? І, Оксано, почну з вас. Навчити вчитися – це найважче. Але для того, щоб навчити вчитися, потрібно навчити визначати мету. Це те, що найголовніше. Коли людина знає, чого вона хоче, будь-яка, чи маленька, чи доросла, вона хоче чогось дуже сильно. І вона буде йти до цієї мети, і нічого не зіб'є шляху. Тому це має йти з родини, з початкової школи. Коли ми вчимо розуміти себе, що я, який я є зараз, яким я хочу бути, яким я мрію бути, так, і потім як мені до цього досягти. Адже то, який я зараз, це результат моїх дій, вчинків і рішень, які були вчора, позавчора, рік, два, три тому. Тобто, якщо я зараз розумію, що мені треба брати репетиторів в 7 класі, наприклад, це значить, що я що? Оці 3 рочки перед цим, чи 4, чи 7, не допрацьовував, чи не допрацьовувала. І це дуже важливо, і, скажімо, момент такого коучингу, профорієнтації, він має бути в шкільних програмах. Це те, що ми, чим ми займаємось в альтернативній школі, і те, що обов'язково в якості факультативів хоча б, а іноді, мені здається, і обов'язкових курсів, має бути в шкільній програмі, в державній програмі. Вміння розвитку емпатії, самоусвідомлення, постановки цілі і досягнення цієї цілі. У нас же залишається мало часу, але я б хотіла дати можливість репліку кожному стосовно цієї теми. Олександре, як ви навчаєте і мотивуєте дітей навчатися? Успішні діти є, я думаю, в кожному навчальному закладу, і це є як найкращий приклад мотивації, повинен бути. Але насправді, я не знаю, чесно кажучи, як в Кропивницькому, в Олександрії послуги репетитора – це зараз модно, це зараз тренд. І я дивуюсь, коли дитина говорить, що я не можу опанувати матеріал, я не розумію щось там елементарного предмету на уроці, але в той же час батьки наймають репетиторів. Не розумію і розуміти не хочу. Я розумію, можу зрозуміти додаткову самоосвіту, як все, наприклад, в 11 класах, але не розумію репетиторів на середній ланці, а то ще й на початковій взагалі. Тобто, ну, в такому плані. Пані Ларисо, вам слово стосовно популяризації знань і як, що ви робите для того, аби школярі у Кропивницькому хотіли навчатися? Дуже важливе питання – це класний керівник. Саме він може допомогти учням, щоб вони були активними, тобто забити тривогу для батьків, якщо щось стається не так, тому що дитина в школі одна, дома інша, з друзями взагалі третя. І виховна робота. А вже потім, коли дитина прийде в 8-9 клас, потрібно гарно провести профорієнтацію, виявити у кожного, яка в нього мета, розказати, яка може в нього бути освітня траєкторія. І щоб потім в 10 класі вони вже зібралися вмотивовані на один напрямок. Тоді дуже класно навчатися і виховна робота, і підготовка. І якщо ми підійдемо до профільної такої вмотивованої школи, я думаю, що все в нас буде добре. Всеволод, чи тебе попрошу, дуже лаконічно. Я повністю погоджуюся з пані Ларисою, що класний керівник має вагомий вплив на учнів, але багато моїх однокласників не знають, куди вони будуть вступати у вуз, навіть не знають, на яку професію вони будуть йти. Тобто, зараз дам ЗНО, а потім у мене є ще 2 місяці подумати, куди, що, як. Тобто,
навіть у 11 класі немає мотивації. Якщо говорити про саме популяризацію, ось на якому етапі ти зрозумів або ти став вважати, що вчитися – це круто, бути освіченим – це круто, і взагалі як в тебе з'явилася ця мотивація? Мабуть, ще класі в 8-му, коли зрозумів, що якщо я зараз не навчуся, то що я буду робити потім? Треба вчитися зараз, аби в мене було хоча б якесь майбутнє. Я думаю, воно в тебе буде класне. На цьому будемо завершувати. Я вдячна вам за розмову, глядачам вдячна за увагу. Бережіть себе, будьте здоровими. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я, Дарина Романська, побачимося рівно за тиждень.